Кількість загиблих від масштабної пожежі у Греції зросла до 91 людини. Національна пожежна служба повідомляє, що зниклими безвісти все ще вважають 25 людей. Грецькі чиновники вперше назвали точне число зниклих безвісти. Пожежа спалахнула 23 липня. База даних, яку веде Центр дослідження епідеміології катастроф у Брюсселі, показує, що це найбільш смертоносна лісова пожежа в Європі за останні 120 років. Переважна більшість жертв загинули від вогню, хоча деякі люди потонули у морі, намагаючись втекти від полум'я. Можливих причин пожежі наразі є декілька. На думку грецької влади, це був підпал. Проте, згідно з даними розслідування Національної пожежної служби, займання сталося через недбальство місцевих мешканців. На похороні жертви нервово-паралітичної речовини новічок британки Дон Стерджес будуть спеціальні заходи безпеки. Влада прийняла таке рішення задля того, щоб запобігти можливому впливу отрути на тих, хто прийде попрощатися із загиблою. Зокрема, на похороні не буде носильників. Труна буде вже стояти на місці, коли рідні прийдуть попрощатися із загиблою. Сім'я матиме лише 15 хвилин, щоб провести померло в останню путь. Сторонніх на прощання не пропустять. Дон Стерджес померла 8 липня через дію новічка. Наразі слідство вважає, що жінка побризкала отруту з флакону на шкіру, думаючи, що це парфуми. Внаслідок потужного землетрусу на індонезійському острові Ломбок на діючому вулкані застрягли понад 500 альпіністів і туристів. Найбільше серед них громадян США, Франції, Нідерландів, Таїланду та Німеччини. Наразі рятувальники надають їм допомогу, зокрема організовують безпечний спуск. Також вони передають людям на горі продукти та воду. 29 липня в Індонезії стався землетрус магнітудою у 6 балів. Наразі кількість загиблих сягає 16 людей. Ще близько 160 отримали поранення. Більшість смертельних випадків та травм пов'язані із падінням бетонних плит. Внаслідок землетрусу зруйновані та пошкоджені житлові будинки та лінії електропередач.